Пане Володимире, безперечно, ми знаємо про ефективність дронів, і ми це побачили тільки що на відео, як влучно знищують російську техніку, техніку загарбника, і розуміємо їх важливість на фронті. Але з вашого огляду, яка кількісна потреба наразі їх на фронті? Про які цифри ми тут можемо наразі говорити? Ми маємо чітко розуміти, що сучасна війна з кожним місяцем стає дедалі більш складною в тому, що і ворог, і намагається вдосконалюватися, намагається адаптуватися, намагається протидіяти. І, звісно, ну, навіть ці ваньки, мобіки, і, на жаль, їхнє командування, яке так само, ну, яке не таке дурне, як мобіки, наприклад, то вони намагаються адаптуватися до того, що треба протидіяти, треба знаходити способи, як захищатися. І якщо, ну, вони розуміють, що, до прикладу, як на початку війни, їхні там артилерійські дивізіони, батареї або їхня техніка просто стояла там десь припаркована в рядочок, як то, ну, просить там, грубо кажучи, устав часів війни окупаційної в Афганістані або в Чечні, то тепер треба, всі розуміють, треба маскуватися, треба робитися непомітними, тому що в повітрі багато, в тому числі на початку війни, літали байрактари, літали інші якісь безпілотники, в тому числі супутники, які дають фотографії, туди відповідно наводяться якісь засоби ураження. І, ну, я повторюю, до чого веду? До того, що така тенденція з кожним днем, з кожним місяцем супротивник намагається вдосконалюватися, знаходити ті самі методи. На жаль, у ворога дуже велика школа ще з часів Радянського Союзу, цілі інститути, там університети, дослідницькі установи, які працювали в рамках радіоелектронної боротьби. Це там основний канал управління безпілотниками. Ну, на жаль, людство не винайшло іншого там безпровідного каналу, ніж радіоелектроніка на тих чи інших частотах. І відповідно ворог намагається адаптуватися, намагається збивати, намагається ще більше робитися непомітними, робити якісь безпольотні зони там, де всі дрони там, ну, за рахунок радіоелектронної боротьби, там де всі дрони там падають, намагаються саджати. Так само технології не стоїть на місці, ще більш там потужні системи запуску дронів, керування дронами, різні модифікації на різних частотах. І тому на цьому, скажімо так, полі відбувається ціле змагання. Ціле фронтове змагання, хто з них хитріший, хто розумніший, у кого кращі інженери, у кого кращі технології. Тому що дрони – це розвідка, це очі, а той, хто, ну, не треба по полю запускати там батальйони штрафбатів, як вони це робили на початку війни, колони танків, якщо там їх можна знищити там з великої відстані достатньою кількістю боєприпасів, достатньою кількістю артилерії чи інших засобів вогневого ураження. Ну, ми всі знаємо, як на початку російського окупаційного вторгнення колони танків міг спалити, наприклад, там один чи два байрактари і там якась артилерія. Ну, ми всі це бачимо. Тому ворог, на жаль, адаптується, і відповідаючи на ваше запитання, скільки потрібно дронів, треба просто лідерство в цій сфері, лідерство в комунікації, лідерство в інженерному плані для того, щоб ворог не міг заглушити канали зв'язку, ще більш потужні, там всякі там передатчики. Ну, я вже не хочу там розкривати певні деталі для того, щоб, ну, знову ж таки, ворог розумів, в яку сторону дивляться наші хлопці, наші артрозвідники, наші аеророзвідники, наші хлопці, які бійці, які щодня полюють техніку завдяки ударним дронам тощо. І, ну, єдине, що вся країна і кожен, хто розуміється, має долучатися до спільної роботи в цій сфері. Адже воювати дронами краще і менше ризикувати нашими героями, ніж там десь в безпосередньому контакті, коли набагато більше ризик для життя для кожного українця, там, героя, солдата. Про війну дронів зрозуміли. Безперечно, закликаємо наших глядачів долучатися, збирати кошти і допомагати нашій армії, зокрема, в тому числі і на дрони. Пане Володимире, але якщо перейти загалом на ситуацію на Бахмутському напрямку, речник Східного групування військ Збройних сил України Ілля Євлаш каже, що на Бахмутському напрямку армія Російської Федерації накопичила сили і намагається контратакувати, аби спинити просування наших українських військ. Що там наразі відбувається?
ну доволі складно казати про там, все ж таки там ми виконуємо певну задачу на певному напрямку, трошки ну на північніше Бахмут, але знаємо, що там не чухають щодня зіткнення бої і концентрація на передній лінії поставки. Тобто немає такого, ну, в увазі передніх окопах, там на відстані кілометр, 2-3 від лінії. Немає такого, що більше на момент, тому що ну, пропорційно більше збільшення живої сили супротивника, це відповідно пропорційно більші втрати, адже наша артилерія працює ну, доволі вдало, і щодня знищує там скупчення противника, які виявляються, боєприпаси, вогневі засоби противника. Тобто ну, регулярно працюємо для того, щоб, скажімо так, завдавати удари по ворогу. І відповідно, ну я можу тільки одне сказати, що можливо дійсно ворог намагається підтягувати резерви, скупчення, але це викликано тим, що готується нести втрати, і для того, щоб сповільнити просування, їм треба ті втрати швидко поповняти такими конвеєрами. Когось вбили, якісь підрозділи знешкодили, вони швидко заводять там на зустрічний бій, можливо, інший підрозділ і контратакують тощо. І насправді вони на цьому спалюють дорогоцінні для себе залишки якихось резервів. Хоча з іншої сторони, ми чітко маємо розуміти, що от власне в живій силі у них ніколи дефіциту не було, і відчувають проблему тільки з металоломом. Щодня, що там щотижня, щомісяця доводиться спостерігати, що у них все старіша і старіша техніка, але на жаль, до неї є боєприпаси, вона їздить і стріляє. Збройною технікою почули, зрозуміла. А от щодо особового складу, пане Володимире, хотіла вас запитати. Ось ви кажете, що постійно підвозять, іде перегрупування військ і так далі, і тому подібне. А чи можемо ми сказати, що вони ефективно ведуть боротьбу? Чи це ось так звані ваньки, чмобіки, по-різному їх називають? Хто там наразі воює? Ну, доволі складно казати, хто воює, тому що ну, в будь-якому випадку це вороги, чи це найманці якісь, чи це там якісь приватні структури. Ну, в більшості це все регулярна армія, лінійна армія, там різні підрозділи можуть бути, там різні роди військ можуть бути, але загалом це регулярна армія. І як вони воюють? Вони просто ну, десь тримають оборону, десь намагаються атакувати бездумно в лоб. В більшості випадків у них це не вдає. Та в основному у них не вдається, вони несуть величезні втрати, але у них іншого виходу немає, як пробувати, тому що як тільки вони буде якась статичність, як тільки вони не будуть поповняти там постійно поповнювати їхні втрати, ну давайте так це називемо, то вони будуть сипатися і будуть змушені відкатуватися. Тому ну, знову ж таки, я як офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії Рубіж знаю основну задачу, що піт артилериста береже кров кожного солдата, і бачимо ціль вражати, тому що насправді роботи дуже багато вистачає, і у ворога, на жаль, так само перевага в кількості боєприпасів.